Сесія була скликана за заявою Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» з приводу ситуації, що склалася в Калуші навколо заступника міського голови Віталіни Радецької, яку підписали депутат Верховної Ради України Дмитро Шлемко та голова Калуської міської організації партії Роман Буднарчук. Питання розглядали у Різному. Представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Василь Романович запропонував разом із Віталіною Радецькою звільнити і головного лікаря Калуської ЦРЛ Івана Красі Чука, а також головних лікарів міської поліклініки Михайла Гаврилишина і районної лікарні Миколу Гудима. Голова фракції «Батьківщина» Роман Буднарчук висловив переконаність, що інцидент із Віталіною Радецькою дійсно відбувся. А наш українець Василь Питлик проінформував, що депутат Верховної Ради Зіновій Митник уже звернувся до обласної прокуратури з проханням провести перевірку з приводу цього інциденту. Міський голова Ігор Насалик розпочав обговорення з того, що поцікавився у медиків, які є депутатами міської ради, про професійний рівень Віталіни Радецької і отримав від більшості з них позитивні відгуки. Свої думки з приводу конфлікту мали змогу висловити представники усіх фракцій і політичних сил у міській раді. Сам міський голова дотримується думки, що Віталіна Радецька медиків не ображала, а конфлікт, що спалахнув із цього приводу, є політичною боротьбою. Західні дійсні. Це те, що я буду подавати, я готую позивну заяву в суд. Це ж не сприйняли ніхто, де назвав, що Насалик поставляє медикаменти. А от всі присутні знають, навіть засоби масової інформації, що ми єдині в Україні, які зробили тендер відкритий, де були присутні засоби масової інформації. Коли ми медикаменти затвердили на ціні минулорічних тендерних пропозицій, вибачаюсь, звинуватили в тому, що ми продаємо гуманітарні протерміновані ліки. Ну що, нам треба було реагувати на ці заяви? Ні, я просто зробив, попросив дзвонити в інші засоби масової інформації. Підіть, будь ласка, в лікарню, відкрийте і подивіться. Я хочу зачитати заяву, я її зачитую, хочу зачитати заяву Віталіни Броніславовни. Стосовно публікації в цілі західній дійсні 29.04.2011 року. Пояснюю наступне. 14 квітня 2011 року з медиками центральної районної лікарні, з медиками Калуської центральної ради, центральної районної вже все. Цього дня о 13-й годині була підтримка медсестрами та молодшим медичним персоналом. Після того, як зранку мною були виявлені численні порушення, з приводу яких були підняті питання поточної роботи, а саме утримання всіх приміщень належного санітарно-гігієнічному стані, перегляд графіку умови генерального препарату, організація відповідального догляду за хворими, що перебувають на стаціонарному лікуванні, то закладалось питання скарг хворих на відсутність деяких медпрепаратів, при тому, що лікарня повністю забезпечена ліками, і розглядався окремий випадок недбалого відношення до коштовного медичного обладнання в одному з відділень лікарні. Розмова мала суто робочий характер. 29 квітня 2011 року в друкованому засобі масової інформації «Західний вісник» вийшла стаття щодо образливого населення міста та району. З цього приводу хочу повідомити наступне. В час проведення 5-хвилинки в мене не було сказано на адресу калушан та жителів району жодного образливого слова, яке порушувало законні інтереси, вражали і честь, і гідність, про що пише «Західний вісник». Вважаю, що дана публікація нічим іншим спланована акція. Залишаю за собою право відстояти честь її міста кілову депутацію з того порядку. Я не є адвокат, але фрази можна формувати абсолютно по-іншому. Що якщо в тій фразі, які сказали умову, я ж говорю, я не адвокат, а коли могли звернутися і сказати, що я не допущу, щоб лежачі хворі в лікарні були як цигани, нечесні і немиті. І напевно фраза набирає абсолютно іншого змісту. Була присутня на сесійному засіданні і власниця газети «Західний вісник» Ольга Сікора, яка вступила в активну дискусію з міським головою. В медицині працює понад 2000 людей, наскільки я знаю. Ці 2000 людей мають сім'ї. І ці сім'ї є щонайменше, складаються із 3 дорослих чоловік. Помножте, це вже 6 тисяч людей. Тобто ці медичні працівники, які були на тій нараді, значить, вони обурювалися в своїх сім'ях, вони обурювалися серед своїх знайомих, вони обурювалися десь, будучи у громадських закладах, значить, і на вулиці, і в магазинах. І це обурення вже достигло апогею тоді, коли ми його надрукували.
надрукували. Ну, що відбулося, воно, значить, ця ситуація 15 травня, а надрукували ми її аж по запаску 29-го. Оця пані мала достатньо часу, вже 15-го місяць минув після цієї наради. І після публікації, вже третій тиждень, мала достатньо часу подати в суд. Так вона аж тепер подає, коли вже ви на цьому наполягаєте. Я думаю, що я маю на це право, як уроженка міста, як людина, яка прожила в цьому місті, створила тут сім'ю, народила дітей і, напевно, завершу в цьому місті. Я думаю, що маю право говорити від тих, хто приїхав до нашого міста, живе, творить тут і прикладається до розквіту його і так далі. Ігор Степанович, шановно, просимо вас. Прекрасного нашого політика, шановного нашого мера, приїхати нарешті жити зі своєю сім'єю до нашого міста. Я би хотіла, коли сюди привезли дітей, які би ходили в нашу школу, і в ту, яку ви назвали конюшнею теж. Я би хотіла, аби ваша дружина пішла в бізнес у нашому місті і платила податки до нашого міського бюджету. Я би хотіла, аби нарешті в Калуші трамваї та тролейбуси їздили, гідроелектростанція побудувалася на цьому. Аби нарешті у нас побудувалося то безплатне житло для нещасних і знедолених. Аби нарешті, в кінці кінців, в парках там якийсь аеродром мав бути, значить, мали літати літаки приватні. Хоча заспа мова у нас в Калуші мала бути. Аби нарешті ми всі калушани, жителі міста і району, отримали ту екологічну надбавку Ігоря Степановича. От, котру роздавали по квартирах, просили кілька років тому. Я би хотіла, Ігорю Степановичу, аби ви, за славу вже, лікувалися тими китайськими препаратами, котрими лікуєте сьогодні в медицині нас. Присутні зійшлися на думці, що головним прорахунком владної команди була занадто довга мовчанка і тривала відсутність реакції з боку влади. Однак, на думку представника Української партії Віталія Крохти, Калуська міська рада зобов'язана відреагувати на ситуацію, що склалася. Оскільки звільнити Віталіну Радецьку, поки вона перебуває на лікарняному, незаконно, то депутатам довелося шукати інші шляхи, аби дійти згоди з цього приводу. Зокрема, представник Народного руху України Іван Мащакевич запропонував висловити заступниці міського голови недовіру. А голова Калуської районної держадміністрації Василь Петрів виступив із пропозицією прийняти звернення депутатів до міського голови щодо звільнення Віталіни Радецької. В такому разі на наступному засіданні сесії міський голова мав би відреагувати на це звернення. Насамкінець було домовлено відкласти розгляд питання на наступний тиждень. Як зазначив Ігор Насалик, тоді стануть відомі попередні результати прокурорської перевірки, і можна буде зробити перші висновки. Відтак, розглянувши питання про уточнення бюджету на поточний рік, депутати вирішили продовжити роботу наступного тижня.